Майже 2 роки чоловік Тетяни перебуває в російському полоні. Жінка говорить на святковому заході думками з чоловіком і батьком її дочки. Інформації ніякої не знаємо о ньому, де він знаходиться, як його состояние, нічого абсолютно не знаємо. Останній раз, коли розмовляли, це було 12.04 числа. Це вже 2 роки тому назад. Так нічого взагалі не знаємо. Навіть школа у нас онлайн. Тобто це для нас велика радість. Ми відвлікаємося немножко, відвлікаюся я, відвлікається вона. Ми папіни дуже. І ми з великою радістю йдемо. І завжди у нас з собою папа. З 5-річним сином на святкову виставу прийшла Христина, дружина військовополоненого. Говорить, маленькому Дмитрику захід подобається. Мінімальну інформацію знаємо, але чекаємо кожної миті, кожної хвилини, кожного дня, кожного тижня. Всі думки тільки про це. Звичайно, потрібно, тому що дітки дуже довго були в такому домашньому колі. Вони не спілкувалися з однолітками, вони не відвідували якихось таких от заходів. Тому треба якомога більше дітей, дітям пропонувати такі заходи. 326 людей, членів родин військовополонених, безвісті зниклих та загиблих бійців запросили на захід до Дня Святого Миколая, розповідає Аркадій Дебагян. Цей захід сьогодні організований Південним регіональним центром координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими разом з міським управлінням культури міста Миколаєва. Ми і обласною, звісно, військовою адміністрацією запросили ми дітей, родини, тих, хто сьогодні знаходиться в полоні, тих, про якого Україна ще не має відомості, я маю на увазі безвісті зниклих, та й, на жаль, родини тих, хто загинув під час захисту нашої країни. Після святкової театральної вистави усі діти отримали подарунки від Миколая Чудотворця, розповів Аркадій Дебагян. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.